У Кропивницькому рятувальники продовжують перевіряти пожежну безпеку у торговельно-розважальних центрах міста. Чергове випробування системи оповіщення та пожежогасіння влаштували у торговельному комплексі у центрі Кропивницького. Як проходила перевірка та чи виявили рятувальники порушення, розповість Микола Мумига. 12-та година дня. Рятувальники на чолі з начальником управління ДСНС заходять на перевірку. Мета – дізнатися, чи відповідають вимогам протипожежні системи та шляхи евакуації у будівлі. Якщо це недоліки будуть, скажімо, режимного характеру, які можна усунути сьогодні, усунути в ході перевірки, значно ми будемо в повній мірі підтримувати керівництво для того, щоб їх усунути і надамо максимальну допомогу, щоб після сьогоднішнього нашого виходу звідси весь персонал і керівництво знали, що робити. Спершу прямують до пункту спостереження за протипожежними системами. Сюди під'єднані усі датчики вогню та диму, що встановлені у будівлі. У разі пожежі автоматика показує, де сталося загоряння та запускає систему оповіщення. Вогонь гаситься розпилювачами, які спрацьовують автоматично. Спринклер спрацьовує при температурі 65 градусів, там термочутлива колба, вона розривається і зі спринклера йде вода. Потім вмикаються насоси, ну і таким чином безпосередньо гаситься возгорання. Справність систем рятувальники просять перевірити додатково. Проаналізуйте, є якісь нормативні, скажімо, норми, які встановлюють перевірку цих приладів без подачі води. Як ми можемо це впевнити сьогодні про те, що вони працюють? Далі йдуть до дитячого розважального центру на 4-му поверсі. Протипожежні датчики тут перевіряють тепловим імітатором. З'ясовують, система справна. Вмикається оповіщення, персонал евакуює відвідувачів. Через евакуаційні виходи дітей виводять на вулицю. Головне не панікувати. В першу чергу виводяться діти та клієнти нашого закладу, а вже потім виходить весь персонал. У нас є 3 аварійні виходи, щоб не було тисняви і можна було спокійно, без паніки вивести людей. Цей час до будівлі прибувають пожежні. Перша машина з'являється за 2 хвилини після спрацювання сигналізації. Рятувальники відпрацьовують дії з ліквідації пожежі. Дані отримані під час перевірки, рятувальники проаналізують та дадуть рекомендації керівництву торговельного центру. Додатково ми вивчаємо систему зовнішнього пожежогасіння, так як внутрішній, ми впевнились, працює пожежний кран, зовнішня система пожежогасіння, пожежні гідранти. Ми будемо вивчати кількість, чи необхідна вона забезпечена, і чи відстань та, що існуюча, вона забезпечується. Якщо це не так, то будемо вимагати додатково встановити ще гідранти поряд цієї будівлі. Окремо рятувальники проінспектують протипожежне оснащення в кожному з магазинів, що розміщені в торговельному центрі, та перевірять знання з пожежної безпеки у орендарів. Микола Мумига, Анатолій Басистий, «День за днем».